Привіт, я Spitfire, і ми починаємо! Першим ділом познайомлю тебе з базовими hand-signals'ами. Їх є 3. Перший – кулачок. Ставимо руку в кулак, називається це power, для того, щоб показати, наскільки сильно я можу робити рухи. Або візуалізація. Тобто я можу щось типу тримати і тим самим показувати. Другий hand signals називається smack. Це коли наша долонь відкрита, пальці в нас всі підтянуті, в повному напруженні, все чітко. Ми його використовуємо для того, щоб показати, наприклад, те, як ми шльопаємо щось, або також візуалізація. Ніби я щось тримаю, щось об'ємне. Третій hand signals називається talking. Це коли в нас ручка в кулачку, стирчить вказівний палець та великий палець. Виглядає ось так. Він використовується тоді, коли ми хочемо зробити рух або форму. Також використовується для того, коли я хочу робити серію рухів для швидкості переміщення та для читабельності. Можу так поставити руку, кудись показати. Це talking. Talking. Boom. Ми з тобою вже вивчили 3 hand signals. Power, smack, talking. Наступне, що ми з тобою розберемо, це позиції ніг. Їх також є 3 основних. Тому дивись уважно. Перша позиція ніг, я вже в ній стою. Це вільна постановка ніг. Вона може бути трішки ширша. Це як варіація першої позиції. Та вільна. Також разом. Це як тобі завгодно. Друга позиція ніг – це коли ми ставимо одну ножку вперед, зберігаємо виворотну позицію, коліна дивляться по напрямку носочка, ніжки трішки зігнуті. Так само і в першій позиції в нас ніжки трішки зігнуті, на рівних не рекомендую стояти, але в цілому можна. Ось ми стали, зберігаємо між ніжками ось цю дистанцію і міняємо ніжки. Це друга позиція. Також варіація другої позиції, коли ми ставимо ножки вущі, одна навпроти другої. Коли п'яточка навпроти носочка. Ось так. І міняємо. Ось так. Варіація. Раз. Варіація 2. Інша ніжка. Раз. 2. І показую токінгом, до речі. Угу. Бо крамп всередині мене. І зараз третя позиція, тому максимальна увага. Дивись. Ми ставимо одну ніжку назад навхрест, при цьому корпус у нас дивиться вперед. Ось це в нас є третя позиція. Вона використовується для того, щоб піймати баланс. Коли я втратив баланс, я піймав баланс, толкаю себе і ловлю баланс в тій позі, яка є більш комфортною для денсу. Хоча і в третій позиції мені також можна танцювати. Але в основному вона використовується для того, щоб піймати баланс. І давай другою ніжкою. Також навхрест. Угу. І ще варіація. Дивись, якщо я дуже сильно втрачаю баланс, мене прям занесло під час танцю, прям заносить. Ще мене несе туди, я виходжу, роблю баунс і закидую себе назад в більш комфортну форму для танцю. Давай попробуємо на іншу ножку. Втратив баланс. Воу! І виталкую себе назад. Бум! І продовжую танцювати крампець. Yeah. І так само ми можемо використовувати третю позицію для танцю в балансі на одній нозі. Ми ж можемо рухатись в цій формі. І потім змінювати її. І ще одне. Про позиції ніг. Вагу в кожній позиції ми можемо тримати на різних ногах. В першій позиції як на одній, так і на другій, так і посередині, між ніжками. По другій позиції так само. На передній, на задній, так і між ніжками. На передній, на задній, між ніжками. Третя позиція. На задній, на передній, між ніжками. В балансі. Зрозуміло, де ми тримаємо. Є. Ну що, переходимо далі прямо до армплейсментів. Армплейсмент – це положення рук в крампі. В цьому понятті немає базової кількості армплейсментів. Їх просто безліч. Що таке армплейсмент? Ось я, наприклад, поставив ручки отак, як я зараз, жести працюють, і я поставив жест на паузу. Бум! І це вже є армплейсмент, положення рук. В мене hand signals, smack і положення руки. Я можу це положення змінити настільки, це вже буде інший армплейсмент. Можу змінити тільки hand signals,
наприклад, бум або бум, це вже буде інший армплейсмент. Підняти лікті – це також буде інший армплейсмент. В армплейсментах, звичайно, що використовуються hand signals. Візьми собі до уваги це. Армплейсмент – бум, бум, різні hand signals, бам, бум, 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 бум. Ні в чому себе не обмежуй взагалі, коли будеш тренити армплейсменти. Люба форма, от я отак от зробив жест щойно, і це є армплейсмент. Можу поміняти hand signals, бум, бум. Це ж також армплейсмент. Просто ставиш рух на паузу, рухаєшся, ти йдеш по вулиці, ставиш рух на паузу, і це вже є армплейсмент. Я впевнений, ти молодець. Let's go далі. А що далі? А далі в нас баунс. Баунс – це те, що допомагає нам синхронізуватись з музикою. Це те, що допомагає нам показати, як ми відчуваємо музику. І саме головне, зараз покажу саму просту варіацію баунсу, щоб тобі було зрозуміло. Отже, спробуємо. Ми беремо, наприклад, першу позицію ніг і починаємо трішечки присідати і викачувати вверх. Присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли, встали. Під час того, коли в баунсі ми викачуємо вверх, ми не повинні вирівнювати ногу повністю в районі коліна. Вона все одно залишається трішки зігнута. І вниз, вверх, вниз. Паузи вверху немає, ми не зупиняємо рух. Ми постійно знаходимося в русі. Вверх, вниз, вверх, вниз. Тільки прийшли вверх, одразу вниз, тільки прийшли вниз, одразу вверх. Бум, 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 бум. Це є баунс, це просто, правда? Ти ж робиш зараз разом зі мною, і в тебе виходить. Я впевнений, навіть якщо ти зараз відео це дивишся на кухні, ти можеш також баунсити і робити собі їсти. Дивись, основні корективи для баунсу. Коли в нас працюють ніжки, ніжки роблять баунс. Що відбувається з верхом, коли я роблю баунс? Верх в мене максимально розслаблений. Тобто, якщо я хочу також покачати трішки корпусом, чи десь припідняти плече, чи зробити якийсь жест рукою, чи також покачати головою, роби це. Роби, бо це є правильно. Це те, як ти відчуваєш музику. Баунс, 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 баунс. Це баунс. Ми вчимось баунсити з тобою, єс. І в тебе по-любому вийде. Розслабся. І ще останнє про баунс. Це те, що ти можеш качати з ніжки на ніжку. Ти можеш качати, розподіливши вагу рівно по центру між ніжками. Ти можеш качати по другій позиції ніг. Ти можеш качати по третій позиції ніг. Ти можеш качати в третій позиції ніг, в цьому балансі. І ні в чому себе не обмежувати взагалі. Баунс. Включай музику і качай. Жести, армплейсменти можеш ставити в баунсі. Hand signals тренувати також під час баунсу. Поставили ручку в армплейсмент. Hand signals, boom. Позиція ніг, bounce. Hand signals, arm placement. Є. Бачиш, воно все дуже пов'язано між собою. І в принципі, знаючи ці основні моменти, ти вже можеш вважати себе крампером. А більш детально про hand signals, про позиції ніг, про види баунса, як їх приміняти, як їх накладати на музику, як користуватися армплейсментами, що означають армплейсменти, позиції ніг, також пози ніг. Все це і багато іншого ми з тобою розберемо на моєму онлайн-курсі. Посилання в описі. До зустрічі там.